Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в книзі пророка Йоїля, 2 розділ, 28 вірш. «І буде, що після цього я вилью духа мого на всяке тіло, і ваші сини, і ваші дочки пророкуватимуть, і вашим старцям снитимуться сни, і ваші юнаки бачимуть видіння». Богословам та історикам небагато відомо про другого з малих пророків Йоїля. Але його авторитет в Ізраїлі за часів Ісуса Христа був дуже високим. Тому що після влиття Духа Святого на апостолів, коли весь Ізраїль, дивлячись на них, був здивований, весь Ізраїль, вони казали, що вони понапивалися вина. Петро, він звернувся до Ізраїлю у своїй першій проповіді і цитував саме послання Йоїля, щоб пояснити те, що відбувається. І цитата була успішною, бо ті, хто слухав проповідь, їх було тисячі, розчулилися серцем і запитали, що ж нам робити, мужі, брати? І одразу ж слово пророка Йоїля здійснилося, як написано, і буде, що кожний, хто тільки покличе Господнє ім'я, спасеться, бо на горі Сіони в Єрусалимі буде той, що спасається, як і сказав Господь, і вісники добра, яких Господь прикликав. Врятувалися у той день біля 3000 осіб. Це вчить нас, що Божі обітниці здійсняються і сьогодні. Дух Святий діє в нашому житті і відкриває нам істину Божу, надаючи нам силу для служіння. Нехай ця історія надихає нас довіряти Господу і прагнути Його присутності в нашому житті. Амінь.